Найбільш небезпечною вважається бліда поганка та її різновиди. Якщо людина отруїлася цим грибом, медики фіксують майже 100% летальність. Отруйні речовини блідої поганки не бояться високої температури і сушіння, призводять до незворотних змін нирок, серця, печінки. Симптоми, для яких характерні для отруєння грибів, це рвота, яку не можна зупинити, пронос 10-15 разів на добу, нудота, погіршення загального стану. В цій ситуації не потрібно ніякому випадку займатися самолікуванням, потрібно звертатися в стаціонар найближчої лікарні. Медики застерігають людей не купувати лісових дарів у торгівців, що реалізують свій товар уздовж головних автомагістралей, не збирати їх у лісозахисних смугах. У ці гриби потрапляють токсичні речовини вихлопних газів транспорту, отрутохімікати, радіонукліди, від яких у людей знижується імунітет, зростає ризик виникнення пухлин. Хотілося б застерегти від вживання в їжу грибів людей похилого віку, людей з захворюванням шлунково-кишкового тракту, а особливо дітей. Гриби – це досить специфічна і важка для перетравлення їжа. І їсти краще, напевно, все-таки гриби, які не збиралися в лісі і полях, а гриби, які можна придбати на ринках міста, тепличні гриби, шампіньйони, вішенки. Однією з головних причин смертності через отруєння є запізніле звернення по допомогу. Тому медики радять не споживати невідомих вам грибів і за перших ознак нездужання негайно доставити такого хворого до спеціалізованого відділення Хмельницької обласної лікарні.